покупці квартир все більше уваги почали приділяти не лише якості збудованого об'єкту нерухомості, але й інфраструктурній та соціальній складовій. Розуміють прагнення споживачів і забудовники. Так, у житловому кварталі Новопечерські Липки потурбувалися про мешканців і спроєктували на його території низку культурно-спортивних об'єктів та ландшафтні парки. Зокрема, сади світу, розташовані на території першої черги кварталу, створили фахівці Національного ботанічного саду імені Гришка. А до створення парків у другій черзі залучили міжнародних ландшафтних дизайнерів. Особливу увагу в Новопечерських Липках приділили дітям. Для них зведуть загальноосвітню школу та будинок творчості. Важливо, що до створення нових інфраструктурних об'єктів залучили мешканців, аби визначити, якими саме мають бути установи для їхніх дітей. Було великим удивленням узнати, наскільки для жителів Новопечерських Липок цей вопрос є актуальним і наскільки вони хочуть бути вовлеченим в рішення цього вопроса. На фокус-групу, яку ми проводили, з радістю прийшло порядка 20 родителей, які участвували в процесі формування нової школи Новопечерських Липок. Серед інших зручностей житлового кварталу керівництво компанії відзначає наявність спортивних майданчиків, фітнес-центру з басейном, магазинів, аптек та салонів краси.